Змінені війною нотатки репортера, так називається збірка оповідань і розповідей моєї колеги-журналістки Олени Андрющенко. Олена зараз живе в Америці і написала результати своєї роботи про війну в Україні, результати шестирічної роботи. Олена з нами на зв'язку, вона зараз тут є вже. Оленочко, привіт, раді тебе бачити привіт. І чути. Ти, розуміємо, що дуже рано у вас в Америці, так? 7 година ранку. Як ти взагалі, як ти почуваєшся, як ти в Америці живеш, як тобі там? Що ж, гарний початок дня з телеканалом «Відкритий». Вітаю тебе, Юлічка, вітаю телеглядачів. Так, я вже 4 роки живу у Сполучених Штатах. За цей час я зібрала багато цікавих історій, якими я колись ще поділюся з телеглядачами, але сьогодні так поговоримо про мою книгу. Так, нарешті вона вийшла, і можемо тебе привітати. Ти над нею працювала довго і починала працювати ще коли була тут, в Україні. Розкажи, будь ласка, які саме історії ввійшли до цієї книги, як вона розділена, які є розділи, і про що саме ти хотіла там написати і написала, вже видала? Розповім поступово. Що хочу сказати в першу чергу, що над цією книгою 90% часу я працювала в Україні, саме в Україні. Я працювала репортером у виданні «Дніпро вечірній» майже 17 років. І коли розпочався конфлікт на сході України, на Донбасі, я почала спілкуватися з тими людьми, які були свідками цього. Тобто це переселенці, це бійці, це волонтери, це ті жителі Дніпра, які були залучені, які допомагали там на сході, які доставляли поранених і таке інше. От, це була моя робота. Кожного дня я мала зв'язок з кимось, хто або прибув, щойно прибув з зони конфлікту, ну або, не знаю, там якось пов'язаний з цією тематикою. От, так я зібрала близько 100 матеріалів за, починаючи від 14-го до 19-го року. Тобто я зібрала десь 100 матеріалів, це інтерв'ю з переселенцями, інтерв'ю з бійцями, з батьками загинувших. Це матеріали, це інтерв'ю з волонтерами, які безпосередньо возили провізію на передову. Це матеріали, які привозила з Західної Європи, бо я писала про євроінтеграцію, і ну, там є інтерв'ю з чиновниками там з Польщі, наприклад, які розповідали про своє бачення України, бачення її економіки, от як прогнози щодо там ситуації на сході. Ось такі матеріали. Потім я це все організувала вже тут, у Штатах, у книгу, бо у мене з'явився час для цього. І книга була російською мовою, тобто ну, видання виходило російською мовою в Дніпрі. І, звичайно ж, моєю місією був переклад. Переклад українською. Звичайно, ця книга має вийти українською мовою, сказала собі. І я організувала це все в єдину таку єдине структуроване видання. І переклала його українською мовою, і це мене забрало трохи часу, бо ну, коли ти це робиш як волонтер на вільних засадах, то іноді важко знайти час, але його знаходила, я перекладалася, переклала і організувала. Це все єдине видання, змінені війною, нотатки репортера. Таким чином я маю україномовну версію і я маю російськомовну версію. Угу. Ну, ще буде виходити книга англійською мовою, так? Так, так, так. Тепер це в мене нове завдання – перекласти англійською мовою. Можливо, не я це буду робити, я все ж таки не носій мови. Хотілося б, щоб це зробив професіонал і носій. Ну, це все в процесі, я вірю, що це все станеться. От, а сама книга щодо організації, так, самого видання, то я б, як це модно казати, я б назвала її як «Бачення Дніпра в 5D ретроспективі». Чому так? Тому що, дивіться,
Якщо читач візьме в руки цю книгу, почне її читати, то він побачить Дніпро з дуже різних ракурсів. Тобто це не тільки там про бійців, не тільки про переселенців, це про все життя, що от як воно кипіло, як воно, що відбувалося у Дніпрі там з 14 по 19 роки, коли не можеш повернутися. Це ті матеріали, які я збирала біля допомоги Дніпра. Це був центр координаційний, який приймав переселенців. Ось там я збирала історії, люди мені розповідали те, от, що вони відчувають, з якою пропагандою вони стикнулися, як вони от, взагалі доїхали до Дніпра, так, як їм було страшно. Тобто вони ділилися зі мною своїми емоціями. Потім я показую поранені, яких доставили до Дніпра, і які розповідають свої історії, що вони бачили на передовій, що сталося, як їх поранили. Чому там війна продовжується, як вони бачать це вирішення конфлікту. Потім волонтери теж розповідають, як вони допомагають, що вони роблять для Дніпра, що вони роблять для України. Там є про групу «Атошні знайомства», можливо, ти пам'ятаєш так, цю так. групу знайомств. Ми ж запрошували до студії людей з цієї групи, так, звичайно. Тобто там є історії кохання. І не тільки про тошні знайомства, взагалі от романтичні історії, як там пари одружувалися під час війни, як вони от як міцніло їхнє кохання. От є такі романтичні історії. Потім «Шлях додому» — це про вирішення от конфлікту. Конфлікт він продовжився, але люди поверталися з передової, і вони не знали, як жити далі. І от кожен з них знаходив свій шлях додому, шлях до себе. От такі от історії про психологічну підтримку, про те, як бійці відкривали свої бізнеси, як вони там, теж історія про піцерію ту ж саму. Там в тебе бійці... конкретні люди, конкретні імена є, і ти прямо описуєш і посилаєшся на цих людей. Правильно я тебе зрозуміла? Так. Це документалістика, яка вже вийшла на шпальтах газети «Дніпровечірні». Це матеріали про конкретних, це вірно ти сказала, про конкретних людей, конкретні історії. І навіть я включила до цієї книги деякі шпальти, які я зберегла. Тобто ось так. Угу. Лен, а оце все, це події з 14-го і до повномасштабного вторгнення. Тобто те, що зараз відбувається в Україні, ти не пишеш про те, що зараз є в Україні? Ти маєш на увазі після вторгнення? Ні, це матеріали, які до вторгнення. До вторгнення. Чи зараз ти цікавишся і пишеш, можливо, щось, що відбувається зараз в Україні? Чи є в тебе можливості, наприклад, спілкуватися з переселенцями, які приїхали до Америки і розповідають тобі історії з їхнього життя, з їхнього переселення до України? Як фрілансер «Голосу Америки» я знімаю деякі сюжети так, для цього сервісу, то так, звичайно, я мала такий досвід зустрічей з тими переселенцями, які приїхали сюди, до Америки, але це телевізійні історії, і я дуже хочу їх організувати теж в продовження цієї книги, але поговоримо про це трошечки пізніше, тому що моя первинна зараз задача – перекласти цю книгу англійською мовою. Але я думаю, що так, це гарний план, і звичайно, я б залюбки це зробила. Лін, а чи ти давала почитати її американцям, і як вони сприймають її? Ось цю книгу, яку ти вже написала. Скажімо так, я давала читати цю книгу деяким американцям, і люди зацікавлені в ній. Дуже, дуже цікаво читати тут, тому що я стикнулася з тим, що багато американців взагалі от не знають, що війна почалася насправді у 14-му році, так, а не у 22-му. І для них, це новина, що ні, що на Донбасі конфлікт почався, що він просто розповся по всій Україні. Тож, американцям цікаво це знати, цікаво читати ці історії. На жаль, це лише україномовні, російськомовні американці. Але в мене є запити на цю книгу англійською мовою. Багато хто мені пише в коментарях, будь ласка, переклади, ми дуже хочемо почитати, дізнатися і таке інше.
Лен, а як ти думаєш, що саме вони хотіли би дізнатися? Можливо, вони розраховують на те, що ти будеш писати свої коментарі, свої враження як експертка? На що вони розраховують? Ну, знаєш, Юля, люди в першу чергу люди шукають інформацію і цікаві історії. А можливо, хтось цікаві історії, потім інформацію. Тому що, ну, якщо це, дивись, хто хоче почитати мою книгу в першу чергу? Це історики, науковці, які займаються цим питанням. Ну, питанням війни, так, російського нападу на Україну. Тож, ця книга для них – це матеріал для дослідження. От. Оскільки це просто зібрані документальні факти, я їх не оцінюю. Я просто зібрала інформацію і організувала її в таке от видання, доволі корисне для істориків. То їм ця книга цікава з цієї точки зору. Що стосується пересічного читача, то ця книга теж буде цікавою, бо вона написана в першу чергу для газетного читача, для газети, для мас, таким чином, щоб всім було цікаво. Це легка мова, доступні обороти, там багато цитат, багато прямої мови. Я намагалася передати кожного героя максимально. Максимально точно, тобто от його стиль спілкування, так, якісь там, не знаю, його фрази, там якісь, можливо, там специфічні обороти саме для цієї людини. От, тобто, ну, якщо ти шукаєш просто цікаві історії, да, зворушливі, іноді смішні, навіть смішні, я, ну, з гумором. А що було там такого, що тобі найбільше з того, що ти писала, запало до душі? Ой, там насправді там багато цікавих історій, але ось такий приклад, приклад про жінку. Це доросла жінка, у минулому вона помічниця прокурора. На момент інтерв'ю їй було щось біля 70 років. І ось вона збирала досьє на Путіна. В неї онук, він служив в АТО, тоді АТО, і от вона збирала, в неї була ціла папка справа, і вона туди складала вирізки. Багато років, до речі, ще до АТО вона почала щось, вона так відчула, що щось не те з цією Росією, чому там, ну, от Путін це така от якась дуже дивна фігура. І от вона почала збирати, і, ну, на момент інтерв'ю в неї була повна папка цікавих історій, от просто от така от юридична справа. От. Цікаво, і це ж десь вона брала ці документи, наскільки вони достовірні були і доступні, найголовніше. Тобто вона з своєї практики могла, мабуть, це зробити. От вона, ну, як вона збирала будь-де цю інформацію, тобто в неї були там вирізки з якоїсь там газети «Іскра», якихось дивних таких російських видань і таке інше. Тобто, ну, от, людина не могла сидіти без діла, і вона знала, як збирати цю інформацію, вона її збирала. І вона збиралась на передову, вона збиралась провідати онука, хлопців і таке інше. Лінчика, скажи, будь ласка, ось ти зараз казала, будеш продовжувати написання цієї книги. Про що почнеш? І продовження це ти маєш на увазі з 14-го, ти ще не дописала якісь історії? Чи це вже буде про повномасштабне вторгнення? Як я вже сказала, так, моя книга – це збірник газетних матеріалів. Я газетний журналіст, я володію газетними жанрами і я знаю, як зробити текст так, щоб він читався. Що я зроблю далі? Я просто буду продовжувати інтерв'ювати людей, так? Наприклад, тих українців, які сюди прибули, які, от як я це бачу, які щось встигли зробити тут у Штатах. Бо, ну, це просто, ну, це безліч дуже цікавих історій. Уяви, от людина приїздить сюди, потрапляє до Штатів. Це дуже дивна країна для українців. Дуже дивна, вона відрізняється кардинально від того, до чого ми звикли. І ось людина сюди потрапляє. Вона немає можливості, наприклад, от вона не вміє керувати авто. І вона починає шукати можливості, щоб навчитися просто керувати, щоб пересуватися елементарно. Вона шукає, як заробити гроші. І от якщо ти все робиш правильно, якщо
тебе є професія, ти талановитий в цій професії, то тебе чекає успіх. І я от уже знаю деяких українців, які змогли чогось досягти тут, які відкрили вже бізнес. Там рік пройшов від того часу, що вони сюди приїхали, так, з України, але вони вже щось зробили. І зробили щось таке досить вражаюче для американців, бо ну, наш менталітет теж відрізняється, наші люди, вони такі досить активні, і якщо вони починають щось робити, вони успішні у цьому, тобто ну, от такі історії, надихаючі. Алін, а, ну, я знаю, в тебе є твій проєкт, ти записуєш, але в телевізійному форматі, історії тих людей, які приїхали вже до Америки, такі мають свій успіх, мають своє бачення того, як розвиватися, але вони при тому українці. Тобто це така українська мрія, називається проєкт. Да, українська мрія. А ти продовжуєш далі і ще працювати з цим проєктом? Якщо чесно, я трішечки його призупинила, тому що я почала роботу з книгою, це мене забрало деякий час, і я почала співпрацювати з «Голосом Америки», то я записувала історії саме для цього сервісу, українського сервісу «Голосу Америки», де я зустрічалася, як я вже сказала, з українцями і записувала ці історії саме для них. Але ну, я думаю, що в майбутньому я продовжу українську мрію, і я думаю, що паралельно з цим я буду записувати ці історії як для нової книги, тому що, ну, чому ні, це завжди зручно. Ось є відеоверсія, а ось є текст. Угу. Лінчика, ще скажи, будь ласка, з приводу українців-переселенців. От зараз Америка приймає українців, і чи можуть вони почуватись комфортно себе там, в тій країні? Ну, це програма U4U, так, приймає, але якщо є запрошувач, спонсор, так, це називається це спонсор, і ну, наскільки комфортно, мені важко сказати, у кожного своя історія, хтось мені каже, я окей, мені подобається, все влаштовує, хтось каже, боже, я не можу тут жити, хочу додому, і мені тут важко, мені ні з ким спілкуватися. Штати теж відрізняються по рівню комфортності, наприклад, якщо хтось, можливо, потрапив до Нью-Йорку, де місто, яке більш звичне для нас, українців, воно велике, там є транспорт, є метро, тобто ну, ти можеш себе почувати більш-менш вільно. І як в Україні, то, наприклад, у Колорадо, ну, це досить наш стиль життя дуже сильно відрізняється, бо ти повинен мати авто, ти можеш тиждень десь працювати видалено, ні з ким не спілкуватися з українців. Тобто тобі може бути самотньо тут. Але от смаки різні, стилі життя різні, запити теж різні. Тому важко сказати, отак узагальнити. Угу. Ну, Олін, ти скажи ось про себе. Ти задоволена своїм життям і ти себе почуваєш українкою в Америці? Чи вже американкою? Ой. Я буду завжди українкою в Америці, навіть якщо американкою. Ну, я прожила все своє життя в Україні, я живу Україною, я починаю день з України, я постійно в цих новинах. Я українка душею, я душею з Україною. І що таке американець? Це та людина, яка емігрувала сюди, до Америки, немає значення коли. 100 років там, тому, не знаю, батьки, дідусі емігрували, а ти вже тут народжений. Ти все одно емігрант. Чи я нова емігрантка, ми всі різні. І тому і цікаво тут жити, бо ну, тут суміш культур, суміш стилів життя, і ти можеш знайти тут будь-що. Елін, ну і останнє питання вже з приводу наповненості цієї книги. Я бачила, що вона досить таки об'ємна. Ось скажи, будь ласка, скільки історій ввійшло, чи ти їх рахувала? Там велике таке видання в тебе вийшло. Ой, якщо чесно, я намагалася підрахувати ці історії, а потім я десь загубилася у кінці, десь ну, приблизно 100 історій, бо дивися, там є різні за об'ємом матеріали. Є досить великі, а є короткі інформації, бо, наприклад, казати ще про структуру, я розповідаю, наприклад, історії цих переселенців, біженців до Дніпра, і потім там за кожну цю історію є інформаційна довідка, ну, інформація. Тобто я мала зв'язок з моїми колегами на сході України,
на Донбасі, я з ними ну, спілкувалася кожного дня, і вони ділилися зі мною інформацією. Тобто от, це невеликі такі тексти, де я розповідаю, що відбувається, інформаційна така хроніка, чому ці люди їдуть, чому вони приїхали, що зараз там відбувається, що їх змусило. Тобто от вони різні за довжиною, і ну, десь 100, можливо, 100, там, 100, 110, не знаю, десь так. Ну, ось так. Лін, я бажаю успіху далі в просуванні твоєї книги, щоб вона в тебе все ж вийшла англійською мовою. І хочеться ще послухати, почитати і наступні твої роботи. Я розумію, що тобі це не так просто зробити, так, і часу не так багато, але все одно ти намагаєшся відкласти усі свої справи і зробити. Зробити великий внесок для України, для тих і істориків, і тих людей, які хотіли би дізнатися, що ж було насправді з 2014 року в Україні. Тому дякую тобі дуже. Щиро дякую, Юля. Було дуже приємно побачити тебе і з'явитися у твоїй студії, хоч і онлайн, але це ну, бальзам на душу. Щиро дякую. Леночка, дуже тобі дякую теж. Будь щасливою. Це була програма «Fresh». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30, а сьогодні спілкувалися з нашою колегою з Америки Оленою Андрющенко. І ви завжди можете подивитися наші випуски у Ютубі. До побачення.